Добрый день, Украина. Сейчас я пригласил на небольшое интервью Валентина Крамаренко. Он сейчас нам расскажет о том, какое мероприятие подготавливает. Очень интересное, по моему мнению. Но более подробно Валентин нам расскажет. Доброго дня всім. Хочу розповісти про захід, який відбудеться 16 вересня о 11 годині на території біля музучилища «Твій простір». Назва самого дійства – «Вуличний університет». Це, тобто, неформальна освіта під відкритим небом. На сам захід будуть запрошені три спікера, полтавські спікери, які досягли в цьому житті багато висот і можуть поділитися з нами своїм досвідом. Зараз можу вам розказати теми, які будуть висвітлені на цьому заході. Одна із тем – це буде мотивація, як мотивувати себе, як правильно розставляти цілі, пріоритети. Це перший буде виступ. Другий виступ буде заключатися від ідеї до самої реалізації, які потрібно пройти етапи, щоб сама ідея, ту, що ти задумав, реалізувалась, відтворилась в реальному житті. Третя тема буде – це основа того, навіщо я це, навіщо я роблю, наприклад, той чи інший захід, що я хочу від цього отримати, навіщо я це роблю. От так. Валентин, яку організацію ви представляєте? Free Poltava. Free Poltava, що це? Free Poltava – це осередок всеукраїнської організації Free. Ми просто є місцевим осередком в Полтаві. Я зрозумів. А на яку аудиторію ви зорієнтовані? Скоріше на все молодь, тому що молодь зараз шукає можливості реалізації всіх своїх ідей, всіх своїх потенціалів. В них є багато ідей, свіжі думки, незастарілі. Багато новизни, як кажуть, вони можуть принести в наше життя. Тому молодь – це наше майбутнє. Ну, отакая от готовиться акція или мероприятие 16 числа в 11 часов возле музучилища. Всех вас ждем. Всем удачи, хорошего дня.